Вітаю вас, друзі! Сьогодні хочу із вами поговорити про тимчасово окупований Херсон, а точніше про одного зрадника України, який завдяки своїй безкарності, завдяки тому, що роками лишався на волі, попри антиукраїнську діяльність, сьогодні спокійно допомагає загарбникам встановлювати окупаційну владу у місті. С нами на связи Кирилл Стримаусов, замглавы военно-гражданской администрации Херсонской области. Кирилл Стримаусов на связи со студией. Кирилл Сергеевич, здравствуйте. Зампред военно-гражданской администрации Херсонской области Кирилл Стримаусов. Самоназваний заступник голови військово-цивільної адміністрації Херсонщини, тобто людина, яка сьогодні є у структурі окупаційної влади регіону, це Кирилл Стримаусов. Персонаж дуже відомий у певних колах і у якого в голові квітне типова російська шизофренія. Я не був ніколи комуністом. За Родину, за Сталіна. Я горжусь тим, що я рожден в СССР. Я абсолютно трезвий чоловік. Стримаусов ідеально вписується у концепцію так званого «руського міра», тому що він є антифашистом, антинацистом і одночасно антисемітом. Ну, как вы знаете, что у любого гоя, которыми на самом деле мы являемся славянами, для славяне, для иудеев, то мы ниже уровня пса. Украинские фашистки призывают убивать не евреев, а среди украинофашистов много евреев. Має він також і свій погляд на історію Другої світової війни. За його версією, її розв'язала не нацистська Німеччина, а Європейський Союз, якого тоді не існувало. І не стоїть забувати, що це не були німецько-фашистські захватчики, це була в той момент об'єднана вся європейська спільнота, як у нас говорять, той же Євросоюз. Так... Обов'язково підпишіться просто зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який свій коментар. Тоді це відео набере більше переглядів і більше людей дізнаються про цього феєричного персонажа. Про Стримаусова я робив відео ще у 2019 році, коли тільки починав вести свій відеоблог. І ще тоді я розповідав про нього та казав, що він має сидіти. У 2014 році Стримаусов казав, що він особисто є представником Януковича. Прийшов зараз лично від президента України Віктора Федоровича Януковича. Він вас прислав лично? Я лично прийшов сюди від президента. Ймовірно, Янукович був для нього Господом Богом, тому що у нього, у Стримаусова була іще своя секта, а сам себе він називав посланником Бога. Ми свідетелі Стримаусова, є свідетелі Єгови, а ми так, ми свідетелі Стримаусова. Бог живе во мне, в моем сердце. Я не являюсь ні учеником Бога, ні рабом, я являюсь його дітищем. Як ви вже могли зрозуміти, у Стримаусова є серйозні проблеми із головою та присутня манія величі. Якось він розповідав, що якісь невідомі його фанати намалювали на його честь графіті. Друзья мои, ну я понимаю, что у меня есть много поклонников. Я просто, честно говоря, вот еду себе, посмотрите внимательно. Дайте я вот вам сниму, покажу сейчас. Смотрите. Проте з'ясувалося, що тим таємним фанатом Стримаусова був він сам. І він сам це намалював. Виявилось, це його рук справа. Ось він сам собі пише компліменти. Кирилл Стримаусов намагався корчити із себе громадського діяча. Був прибічником Толіка Шарія і разом із Остапом Стахівим проводив антивакцинаторські мітинги. Тут, як є партії, то ці партії стоять. Я ж то віддав, це я за інтерес. Громади та інтереси нашого корінного населення України. А задовго до того він проводив публічно відкрито «руські пробіжки». Ребята, браття, Ніколаїв, город Херсон вас приветствує і підтримує вас на наших общих пробіжках. Здоров тілі! Здоров духу! Здоров тілі! Здоров духу! Когда ми єдині! Ми не победимы! Я це до чого? До того, що Стримаусов давно був проросійським колаборантом. І він цього не приховував. Він іще, здається, у 16-му чи у 17-му році, зараз вже не пам'ятаю, нападав на конвой СБУ, який перевозив зрадника України, що сприяв окупації Криму. Посмотри на себе! Посмотрите на его значки! Значки! А что вы видите? Так с этого начинать надо, говорите. Шановні, вот так треба представитися. Чи покарали тоді Стримаусова за його антидержавну діяльність?
Ні, абсолютно не покарали. І він, відчуваючи свою безкарність, продовжив чинити нові і нові злочини. Нападав на один прес-центр, потім стріляв у чоловіка і погрожував журналістам. Ти ще раз, я тобі об'ясняю. Дивися, я тобі сказав. Я з тобою розмовляти довго не буду. Ти угрожаєш. Я тобі чітко говорю, за твій базар. Проти російського агента Стрімоусова боролась також і Катерина Гандзюк, яку вбили літром сірчаної кислоти. І хоча приводів для того, щоб покарати Стрімоусова та його ув'язнити, було дуже і дуже багато, він усе одно лишався на волі і цим хизувався. Я теж офіційно в розв'язці знаходжусь, ви знаєте, так? Да? Или нет? Правоохоронні органи закривали очі на злочинну діяльність Стрімоусова, тому що він один період часу був в організації Іллі Киви, а також мав дах у вигляді тоді ще міністра внутрішніх справ України Арсена Авакова. Ілля Кива йде, і порядок в нашому місті буде. Я к Авакову вже звернувся по вопросам того, що сьогодні на даний момент мене не просто оговорили. Доходило навіть до такого абсурду, що цілий голова Херсонської облдержадміністрації Гусєв давав Стрімоусову інтерв'ю після усього, що той казав та що він робив. І ось напередодні вторгнення, яке почалось 24 лютого 22 року, Стрімоусов записував відео, у якому казав, що ніякого вторгнення з боку Росії не буде, це на нас Захід нападе. Решающую роль принимает сегодня Запад. Это не будет вторжение со стороны, я так понимаю, как все говорят, России. Это будет полномасштабное наступление, которое на самом деле уже не избежать. При цьому іще до того, як російські війська зайшли на Херсонщину, він у своєму відео намагався якось так дуже обережно сказати, що російську агресію він не підтримує. Якщо вони столкнуться з регулярною армии Российской Федерации, это действительно будет крупномасштабная страшная война, в которой погибнут еще не один десяток тысяч наших с вами соотечественников, что в свою очередь я как бы категорически проти вот этих всіх событий. Ну а коли окупанти тільки прийшли у Херсон, він спочатку порівнював їхній прихід із настанням апокаліпсису. То, що зараз происходит, это, конечно, скажем так, немножко напоминает такой апокаліпсис. Але попри все, він із нетерпінням чекав на гуманітарку від загарбників. Знаю, що сьогодні должен прийти гуманітарний конвой. Наскільки я розумію, цей гуманітарний конвой должен прийти із Криму. І паралельно він просив, щоб українці скидали йому гроші на їжу. Поэтому, если есть возможность, я оставляю свои данные, карточки Приватбанка и Приватбанка Пумп. Та згодом окупанти все ж таки віддячили Кирилу, оскільки у Херсоні ніхто більш-менш адекватний не пішов служити окупантам і не захотів зраджувати Україну, їм довелось узяти у свою окупаційну адміністрацію оцього навіженого божевільного зрадника. Это кінотеатр Україна. Все у нас хорошо, денацифікація продовжується. І поки тисячі херсонців виходили на вулиці та героїчно чинили спротив російським загарбникам, ми ще всі тут, нас багато, дуже багато. Стрімоусов організовував мітинги на підтримку агресора, на які збирались такі ж божевільні, як і він, буквально декілька розумових калік. Город Херсон сьогоднішнього дня буде очищений від фашистів і нацистів. І де тут зміна з моєї сторони? Задля того, щоб сподобатись окупантам, Стрімоусов навіть зняв відео про те, як він допитує шпіона, агента СБУ. Правда, цей так званий агент виявився, зрештою, його соратником, а саме відеопостановкою. Які завдання ти виконував? На той момент збор інформації по общественно-політичним... Зараз же, сидячи із портретом Путіна та російським триколором, називаючи себе отим заступником голови військово-цивільної окупаційної адміністрації, Стрімоусов обурюється, чому це, за що усі вважають його зрадником. І де тут зміна з моєї сторони? И не предавал, обвиняют меня в предательстве, и не предавал ее. В том, что я предал ваши идеалы, я не менял и не предавал, я не предавал, я никого и никогда не предавал.
Предательство і подлость. Кого ж я на самом деле предав? Та я би усе ж таки Стремоусову не рекомендував би так сильно радіти від того, що його окупанти взяли до себе на службу. Тому що, як показує практика, ставлення у росіян до зрадників тільки одне. Його спочатку використають, а потім викинуть. Ви, батенька, не русський, ви ніхто. У Херсоні, до речі, вже вбили соратника Стремоусова. І щось мені підказує, що саме така доля може чекати і на цього клоуна. Причому застрелять його, скоріш за все, самі російські загарбники. В нашому випадку я клоун. Клоун, який сьогодні посміється потім останнім. Пускай я там в гробу посміюсь. Ці його слова рано чи пізно стануть реальністю. Але, друзі, я насправді тут у цьому відео хотів сказати про дещо інше. Про те, що Стремоусов був неприхованим колаборантом роками. Роками він працював проти України. І його так ніхто за весь цей час не покарав. І ось результати. Стремоусов вже допомагає російським загарбникам утримувати окупаційну владу на Херсонщині. І таких прикладів, отаких Стремоусових в Україні насправді є дуже багато. Багато інших Стремоусових сидять зараз на неокупованій частині України і тільки чекають, коли туди прийдуть загарбники, щоб їм допомагати. Стремоусов зараз допомагає агресору через бездіяльність української влади. І я дуже сподіваюся, що після нашої перемоги, а взагалі це треба робити навіть зараз, усі ці зрадники будуть серйозно покарані. Усі вони будуть нести відповідальність за свою антиукраїнську діяльність. Усі ці Бойки, Шуфричі, Мураєві, до речі, де він там зараз, і інші колаборанти мають сидіти. Тому що якщо вони не будуть сидіти, вони й надалі допомагатимуть агресору вбивати українців.